Вранці 3 лютого у Міністерстві закордонних справ Білорусі заявили, що для незаконної розвідки над воєнним полігоном Брестським Україна запустила свій безпілотник на їхню територію. Як повідомляють у тамтешніх ЗМІ, літак запустили з Ковальщини, а згодом білоруські військові його начебто збили. У зв'язку з цим у Білорусі навіть викликали посла України і заявили про рішучий протест. Утім, ця інформація виявилась фейковою. Її одразу спростували у Міністерстві закордонних справ України. За словами речника МЗС Олега Ніколенка, це була чергова провокація білоруської влади. Тож у своєму твіттері він закликав Мінськ не підігрувати дестабілізаційним діям Росії, адже спокій на кордоні Білорусі та України в інтересах всього регіону.